Це студент Дмитро. Хлопець навчається на другому курсі університету на журналіста. Каже, у своїх роботах користується штучним інтелектом. Брехати не буду, а вже ж, але це чисто як джерело інформації. Не було такого, що я підчасту копіював текст чату GPT і вставляв домашні завдання. Скоріше, я просто питав якусь потрібну мені інформацію, бо це куди зробити швидше, ніж просто пошукати в Гуглі. А для тих, хто повністю копіював інформацію, посилили відповідальність. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про академічну доброчесність. За плагіат загрожуватиме відрахування, позбавлення наукового ступеня або ступеня вищої освіти. Чи згоден із цим рішенням студент Дмитро? З одного боку, погоджуюсь, що це неетично використовувати чат, текст, який написаний чатом GPT, в своїх роботах, але загалом використовувати штучний інтелект як помічник під час створення домашніх завдань та іншого, це, як на мене, це дуже оптимально. Викладачі кажуть, розпізнати роботи студентів, які виконували їх самостійно або ж за допомогою штучного інтелекту, дуже легко. Перш за все, це відмінність у стилі та структурі написання. Наприклад, списані речення короткі та незрозумілі. Безумовно, хотілося б, щоб діти вони робили особливо наукові роботи своїми мізками, працювали головою. Да, робили все самостійно. Викладач зазначає, не проти, якщо студенти використовують штучний інтелект у своїх роботах, але тільки як джерело інформації. Тут потрібно розуміти, де починається саме привласнення чужих результатів, да, саме наукових результатів. Тут вступає в закон про авторське право. З викладачем згоден і фахівець з питань цифрового розвитку. Каже, використання штучного інтелекту – це нормально, адже останні роки цифровізація стрімко розвивається, але повністю заміняти ним свої думки не варто. Заборона, вона стосується саме того, щоб унеможливити плагіат, але плагіат же стосується не копіювання з іншого людини, а з іншої машини. Так? Коли машина за вас пише текст, і таким чином людина не витрачає власний час для опанування якихось навичок і здібності. Посилення закону діятиме не лише на студентів і викладачів, а ще й на учасників вступних випробувань, олімпіад, турнірів, конкурсів і змагань. Порушенням вважатиметься не тільки плагіат, а й хабарництво, обман і списування. Даниїл Приходько, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».